Кожна дівчинка мріє про гарні квіти, а особливо, якщо цей букет підібраний під її смаки і вподобання. Саме над цим і працюють флористи, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Робота флориста дуже творча. Справжній професіонал завжди знає, яку квітку з чим скомпонувати, як краще підібрати кольори та зрештою догодити покупцеві. Однак багато людей помилково вважають, що робота флориста полягає лише в тому, щоб зібрати декілька квіток докупи і зробити з них гарний букет. Але реальність зовсім інакша. Ми перебираємо дуже багато квітів, відсіюємо якісь погані, щоб у людей були тільки свіжі і довгостійкі квіти. Також це перебір листви, знімання з кожної трояндочки шипів, щоб людина, не дай Бог, не укололася. Це перемивання ваз, щоб вони у свіжій водичці стояли. На свята у нас такий хард-режим, можна сказати. Ми працюємо цілодобово, беремо багато замовлень, щоб ощасливити якнайбільше людей. У сфері флористики існує багато міфів щодо видів квітів та їхньої кількості. Але зараз світ поступово відходить від цих стандартів. Міфи в флористиці у наших людей зачасту це те, що гвоздики – це поминальні квіти, те, що кали – це також поминальні квіти, але ми стараємось розміювати ці міфи і ставити, використовувати гвоздики в букетах, кали використовувати в збірних букетах, їх можна регулярно побачити у нас. І вони дуже розбавляють фактуру букетів, вони цікаві, дуже багато сортів. Супер гарних, просто люди ніколи не подумають, що це кала чи гвоздика. Усі дівчатка хочуть, щоб їхні букети простояли якомога більше часу. Флористи назвали декілька видів квіток, які залишаються свіжими довго, але при цьому наголосили, що найголовніше – це правильний догляд за букетом. До найстійкіших квітів відносяться це діантуси або гвоздика по-народному, це тюльпани, дельфініум, ранункулюс і, звичайно, гіпсофіла біленька. Якщо квіти будуть стояти подалі від обігріваючих приладів, подалі від сонечка, більш такому прохолодному місці, якщо ви щоденно змінюєте водичку, робите свіжий зріз, правильний для кожної квіточки, то тоді букет буде радувати вас максимально довго. Також не варто ставити квіти поряд із фруктами, бо вони виділяють певні кислоти, які можуть нашкодити ніжним рослинам. Вітаємо всіх флористів із професійним святом. Знайти підхід до кожного клієнта, врахувати всі побажання і створити той самий букет мрії – це величезна робота. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.